Коли серце рветься на шматочки, в ньому вогник радості зникає, як до сина рідного чи дочки, Бог з любов'ю ніжно промовляє. Я твої страждання розумію, не сумуй, а віруй і надійся, біль твій я зніму, печаль розвію, та лиш тільки ти мені довірся. Може, в серці схована провина, може, впав, знеміг в життєвій битві. Ти не плач, а просто як дитина, розкажи про все мені в молитві. Все заховане твоє і сокровенне, найболючішу для тебе правду, з покаянням ти відкрий для мене, а я добру дам тобі пораду. А її знайдеш в моєму слові, я верну душі твоїй надію і незримо променем любові твою душу стомлену зігрію. Зможу біль твій взяти я на себе, запалю потухлий вогник віри і направлю погляд твій до неба, підкріплю твої духовні сили. Так Господь нам часто промовляє, наша долю Богу небайдужа. Цим Він віру нашу укріпляє, тож йому довірся, любий друже. Не ховай свої розбиті мрії, навчання здорового тримайся і ніколи не втрачай надії, а в усьому Богу довіряйся.